З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, 17 лютого у Білгород-Дністровському відбувся щорічний турнір з армреслінгу. Більше 40 спортсменів з різних міст та селищ боролися за право називатися кращими. Соревнования проходят следующим образом. Участники поделились на три весовых категории. Это первая категория до 75 кг, вторая весовая категория до 85 кг и третья весовая категория – это абсолютное первенство свыше 85 кг. Вот. И победители будут определяться следующим образом. Два поражения человек убывает. Головним суддею турніру вкотре виступив срібний призер чемпіонату світу з армреслінгу Петро Маргаринт. Спортсмен відзначив, що із року в рік кількість бажаючих взяти участь у змаганнях збільшується. На этих соревнованиях как бы демонстрируют силу, и мы понимаем, какую силу это и мужество демонстрировали наши граждане на этой войне. Тяжелая, это одна из тяжелейших войн, ну, недавних войн. И наши воины проявляли там большое мужество, и для нас как бы это тоже есть большая честь проводить эти соревнования. Андрій приїхав на змагання з Чернігова. Для молодого чоловіка цей турнір перший. Раніше він займався боксом, важкою атлетикою. Власні шанси на перемогу оцінює досить високо. Ну, это очень важно, потому что спорт это, ну, много чего дает, и для всего, там, даже для учебы ты будешь лучше понимать, запоминать все, ну, развиваясь тело, в гармонии держишь, здоровый образ жизни, ну, всегда это везде приветствуется, и это очень классно. Да, всем желаю удачи, занимайтесь спортом и будьте здоровы. Єгор прийшов на змагання разом з батьками. Хлопчик вболіває за свого тата. Школяр захоплення спостерігає за потужними двобоями та вважає, що справжній чоловік має бути сильним. Потягуюся, тримаюсь, прес делаю. Гирі піднімаю. Я хожу ще на дідо. На змаганнях був присутній і учасник бойових дій війни у Афганістані. Євген Петрович розповів, як у непрості для усіх часи витривалість, мужність та сила духа допомагала бійцям подолати усі виклики долі. Вот сегодняшний турнір, я считаю, что дает много здоровья, дает возможность показать молодым людям, что они что-то стоят. Я хочу пожелать всем нашим участникам победы без исключения, потому что даже самый, который, ну, можно сказать, не надеется, он всегда может победить, потому что выносливость, дух, поднятие духа сил, вот это он дает возможность сегодня быть чемпионом. Я им всем желаю удачи. Наприкінці змагань переможців нагородили грамотами, медалями та грошовими призами. Сніжана Ільїна, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.